Обрана президентка Молдови Майя Санду хоче, аби російські війська залишили Придністров'я, а замість них миротворчу місію виконували представники ОБСЄ. Кремль фактично заморозив конфлікт і виступає на боці сепаратистів Придністров'я. І миротворців протягом останніх десятиріч Москва не забирає, адже хоче зберегти військову присутність на кордоні Молдови і України. Також нова президентка Санду хоче провести дострокові парламентські вибори та відправити у відставку уряд свого попередника проросійського політика. Політика Ігоря Додона. Таким чином вона намагається почати в країні реальну боротьбу з корупцією. Нагадаю, Майя Санду перемогла на виборах президента, обійшовши у другому турі проросійського кандидата Додона. Її підтримали понад 57% молдаван.